проти ворога. Some of you have given beautiful testimonies. Хтось із вас поділився прекрасними свідоцтвами. We went to the village to talk to men. Ми поїхали в село поговорити з чоловіками. And there were no men at all. І там взагалі не було чоловіків. Satan was hiding the men. Сатана поховав чоловіків від нас. We had two different testimonies. У нас було два різні свідоцтва такого плану. Prayer is joining forces with God. Так, молитва – це об'єднання сил з Богом проти ворога. One brother testified. Один брат засвідчив. There were no men. Чоловіків не було. God, give me a man before I go home. Дай мені чоловіка до того, як я додому поїду. A man comes on his bicycle. Їде чоловік на велосипеді. He falls off his bicycle right there. Падає з велосипеда прямо там. And our brother says, hey, can I help you? Брат наш каже, можна тобі допомогти? Prayer is joining forces with God against the enemy. Молитва – це об'єднання сил з Богом проти ворога. The next is from the Bible. Наступне вже з Біблії. Zechariah chapter 8 verse 21. Захарія 8:21. Hurry to the place of prayer. Спішіть на місце молитви. Hurry to the place of prayer. Спішіть на місце молитви. Here's what it says. Ось що сказано. Let's go at once to entreat the Lord. Давайте разом приступати до Господа. And seek the Lord Almighty. І шукати Господа Всемогутнього. By myself am going. Я сам йду. Thank you, Ivan. Okay. Дякую, Іване. God already answered the prayer. Бог вже відповів на вашу молитву. Zechariah said, Захарія сказав, давайте разом приступати до Господа і шукати Господа Всемогутнього. I am, я going сам myself. Йду. This is our motto for today. Ось наш девіз на сьогодні. Much prayer. Багато молитви. Much blessing. Багато благословень. Little prayer, little blessing. Мало молитви, мало благословень. No fault. Brothers. Брати. Ану, встаньте, встаньте. Якщо ви тільки зайшли, встаньте. Do you have a mobile telephone? Мобілки є з собою? Виключені. Мобілки є з собою? Окей. Please take it, turn it off. Please turn it off. Будь ласка, вимкніть зараз. Вимкнули. Так. It's off. Okay. Then please go to your room. А тепер ідіть в свою кімнату і віднесіть мобілки у кімнату. Це особливий день, посвячений Господом. Ми не хочемо, щоб тут взагалі в цій кімнаті були присутні мобілки. Дякуємо за допомогу, порозуміння, брати. Okay. Come back right away. І зразу ж повертайтеся. Okay. No prayer. Немає молитви. No blessing. Немає благословення. And we need to teach this to our church members. І нам треба цьому вчити наших членів церкви. Today we're going to ask you to share сьогодні a prayer meeting with some other men. Розділити молитовне зібрання з іншими чоловіками. Brothers, the Lord. Любі брати. Our prayer meetings have shrunk. Наші молитовні зібрання усохли. We almost have no prayer meetings in our churches. В наших церквах майже немає молитовних зібрань. What is the main reason? Яка головна причина? It's boring. Занудні вони. It's not interesting. Не цікаві. Today I'm going to give you lots of information. Сьогодні я вам дам багато інформації для того, щоб зробити цікавими. You need to have a poster like this in your вам треба такий постер в церкві вивісити. You need to write out, make a new poster from some of the things I вам треба новий постер написати з того, що я вам розказав, цитати Джона Уеслі. We have of course 1 Timothy 2:8, you all know that. Звичайно, у нас є 1 Тимофія 2:8, ви його всі знаєте. I want all men everywhere. Хочу, щоб всі люди повсюди підіймали святі руки. We are going to pray today about reaching men for Christ. Ми сьогодні будемо молитися за те, щоб досягати людей для Христа. We are going to pray about working with men. Ми сьогодні будемо молитися за працю з чоловіками. We are going to pray about growing men. Ми будемо молитися за те, щоб вирощувати цих чоловіків для Бога. And now we ask for a commitment from you this evening. І потім в цей вечір ми попросимо вас зобов'язати себе. To take all the things you've learned here.
взяти все те, чому ви тут навчилися, і провести міні-молитовне зібрання з братами вашої церкви. Третій пункт, вірші з Біблії. Псалом 29. Let's stand up and read this together. Ну, давайте встанемо гуртом, прочитаємо це. Воздайте Господу славу імені Його, поклоніться Господу в благолепном святилище Його, величайте Господа со мною и превознесем имя Его вместе. Будь превознесен выше небес Боже, и над всей землей да будет слава Твоя, да превозносят Его в собрании народном, и да славят Его в сонме старейшин. Господи, Ты Бог мой, превознесу Тебя, восхвалю имя Твое, ибо Ты совершил дивное предопределение древней истины. Аминь. Аминь! Возрадуемся и возвеселимся, и воздадим Ему славу, ибо наступил брак Агнца, и жена Его приготовила себя. Аминь! Аллилуйя! Аллилуйя! Седайте, будь ласка. So we're going to focus our prayer meeting on reaching unsaved men. Наше молитовне зібрання ми зосередимо на тому, щоб досягати людей, що ще не досягли. And our focus is changing from working, finding men to having little Bible studies in their home. І ми фокусуємося вже на тому, щоб переключитися просто з пошуку чоловіків на проведення вивчення Біблії в них вдома. Okay, so let's begin with something we've done before. Давайте почнемо з того, що ми раніше вже робили. Find one other brother. Знайдіть іншого брата. And share what you have seen Jesus doing this week. І розкажіть йому, що ви побачили, що Ісус зробив на цьому тижні. Who saw Jesus doing something this week? Хто бачив, як Ісус щось зробив на цьому тижні? Okay, that's most of you. Yeah. Okay. Більшість із вас. Remember, it has to be something physical. Пам'ятайте, це має бути щось фізичне. Remember, it has to become a lifestyle. Пам'ятайте, це має стати образом життя. 100 years after I'm dead. За 100 років після того, як я помру. Your children still have to find Jesus doing something every day. Ваші діти мають шукати, що робить Ісус кожного дня. So find a brother, tell him what Jesus. Розкажіть йому, що ви побачили, що зробив Ісус. He will have a prayer of praise. І він помолиться молитвою хвали за вас. Touch you. Торкнеться вас. And then you turn around. І потім ви міняєтеся. Okay, please go ahead. Будь ласка, ділитеся свої тим, що Ісус зробив для вас на цьому тижні, брат молиться за вас. Міняєтеся, він розказує, ви молитеся за нього. Час пішов. Андрій, треба подивитися. Шукайте, кого хочете, з ким хочете молитися. Чіпіться, брата, щоб не втік. I want to share this with you.
Свої місця. Я б хотів знову ж сказати в плані наших рук. За ці роки я прийшов. Прийшов твердого висновку, що коли ми молимося, нам треба використовувати своє тіло. Лягти, стати на коліна, схилитися, стати, або руками скористатися. Нам треба тіло своє використовувати. I told you that my son-in-law has a brain problem. Я вам казав, що у мого зятя проблеми з мозком, мозок відмирає. What does the doctor say? Що каже лікар? You need to do extreme exercises. Тобі треба екстремальні вправи робити. You need to include your body with your brain. You need the blood going. Треба включати в роботу своє тіло разом із мозком, щоб кров циркулювала. That's an unbelieving doctor. Це невіруючий лікар розказує. Нам треба те ж саме робити в молитві перед Богом, включати наші тіла. Що стається, коли ми руки піднімаємо? Боже, я хочу тобі щось віддати. Я хочу віддати тобі хвалу. Може, не обов'язково отак, можна отак зробити. Я хочу віддати тобі хвалу. Я хочу віддати тобі шану. Господь, я також хочу прийняти від тебе. Я хочу прийняти від тебе. Рукопокладання – це передача сили. Сили від Бога. Через мене. Цей чоловік отримує особливу духовну силу. У нас багато віршів з Біблії, що це показують. А це відрізняється від того, щоб підіймати руки.
We're going to ask now, зараз ми in a group like this, we попросимо вас. Речі тому, що в такій групі завжди є персональні потреби. So we're going to pray about them right now. Ми будемо молитися за них саме зараз. And while you pray, і коли ви молитесь, ask God for the brother who has a need to clean his mind, clean his thoughts, clean his heart, so щоб Бог очистив розум, сумління, серце цього брата, в якого потреба. Щоб брат присвятив себе Богові. Я хочу, щоб мій розум не думав ні про що у рівному, щоб він думав про те, щоб насолодитися тобою, твоєю Бога. Оце, як би я молився. Find another brother that you didn't pray with. Тепер знайдіть собі іншого брата, з яким ви не молилися. And ask what is his need this week. Запитайте брата. Брате, а яка в тебе потреба є на цьому тижні? And then you pray for him. І помоліться за нього. And then you return and do the same. І потім поміняєтесь ролями. Так само зробіть. When you share a need. Коли ви ділитеся потребою. Think about how cold it is on the street. Подумайте над тим, як холодно на вулиці. So you don't want to tell somebody for 5 minutes about all your problems. Тому ви ж не захочете 5 хвилин розказувати чоловікові про свою проблему. 10 years ago I went to the hospital. 10 років тому я пішов у лікарню. 5 років тому ходив у лікарню. Того року ходив у лікарню. Ні. Your testimony needs to be less than one minute. Ваше свідоцтво не повинно бути довшим за одну хвилину. The Holy Spirit intercedes for us. Дух Святий клопочеться за нас. Lots of times I say, God, I need to pray for this person. Часто ми говоримо, Боже, мені треба помолитися за цього чоловіка. I don't know how. А я не знаю як. But I'm asking you, Holy Spirit. Але я прошу тебе, Дух Святий. Do everything much better than what I can possibly think of. Все набагато краще, ніж я можу собі думати чи уявляти. I want to. Я хочу. That's all. І все. Амін, алелуя. So let's go do that. Right. Давайте зробимо це. Молитва за потреби. І коли закінчите молитву, просто тихенько займайте свої місця. Степан, Данил, мы прикупили. А, что?
Не можете ви придумати нічого такого, що Бог зробив для вас персонально стосовно першого вірша? Може ні. Може стосовно другого. Може стосовно іншого вірша. Просто на хвилину подумайте. Що зробив для вас Бог в точності, от як тут написано? In this verse we see that God has done something вірші, long ago. Ми бачимо, що Бог щось зробив давним-давно. Tomorrow Andrei is going to give a testimony. Завтра Андрій буде свідчити. How God used a drunk 50 years ago. Як Бог якогось там п'яничку за 50 років до цього використав. To bless him yesterday. Щоб благословити його вчора. These are things that are true. Це ті речі, які істинні. And there are things for you to be excited about. Це те, від чого ви маєте приходити в захват. So let's read it, but let's not read it normally. Let's Давайте його прочитаємо. Joy, але прочитаємо не так, як ми звичайно читаємо. З особливою радістю. З зойком. Yes, whatever. Або ти хай сказати. Let's read it again together, shall we? Давайте разом ще раз прочитаємо. Від початку. Воздайте Господу славу імені Його. Поклоніться Господу в благолепном святилище Його. Величайте Господа со мною і превознесен имя Его вместе. Будь превознесен выше небес, Боже, и над всей землею да будет слава Твоя. Да превозносят Его в собрании народном, и да славят Его в сонме старейшин. Господи, Ты Бог мой, превознесу Тебя, восхвалю имя Твое, ибо Ты совершил дивное предопределение древней истины. Аминь. Возрадуемся и возвеселимся, и воздадим Ему славу, ибо наступил брак Агнца, и жена Его приготовила себя. Аминь. Аллилуйя. Аминь. Аллилуйя. Иван, can we have the next thing on? It is a... Наступний слайд, давайте. Our enemies. Не забувайте наших ворогів, називається. Okay? Okay, that's good. Okay? Не забувайте о наших ворогах. Самі можете прочитати. Сатана наиболее заинтересована в том, чтобы святые не стояли на коленях. Молящиеся христиане – это опасные христиане. И потому сатана использует все возможные уловки, чтобы удержать нас от пребывания в контакте с Богом. See, this is how we completely have a new vision of prayer. У нас таким чином повністю нове бачення молитви. You are God's spiritual heroes. Ви Божі духовні герої.
And maybe God wants to make you heroes in our denomination. І може Бог хоче зробити вас героями у нашій деномінації чи у вашій церкві. Praying Christians are dangerous Christians. Християни, які моляться, є небезпечними християнами. Therefore we will be attacked. Тому нас будуть атакувати. Some people think that Jesus came to earth to die on a cross. Дехто з людей думає, що Ісус прийшов на цю землю, щоб померти на хресті. He didn't come to die on a cross. Він не для того прийшов, щоб помирати на хресті. He came from heaven. Він зійшов з неба. To be resurrected and go to heaven in glory together with us. І піти у небо во славі із нами. And what happened from this heaven to next heaven? А що відбулося між цим небом і наступним небом? He endured the cross. Він перетерпів хрест. He had to deal with sin. Він мав розібратися із гріхом. He had to be attacked. Він мав витримати атаку і заплатити ціну. From heaven here з неба до нового неба. He had to endure the cross, suffer the cross. Перетерпіти хрест, постраждати на хресті. My dear brothers in the back row. Мої любі брати на задньому ряді. My dear deaf brothers. Мої любі слабочуючі брати. It's the same for us if we want to win souls to Jesus. Все так само для нас, якщо ми хочемо завойовувати душі для Христа. God did not save us from sin. Бог не тільки спас нас від гріха. God saved you. Бог вас спас. To bring a lot of fruit to heaven. Щоб принести у небо багато плоду. He saved you to do something. Він вас спас для того, щоб ви щось зробили. I left Holland not because I didn't like it. Я Голландію залишив не тому, що вона мені не подобалася. I didn't like it. Вона мені не подобалася. I still don't like it. І досі не подобається. But I left Holland and went to another country to accomplish something. Але я Голландію залишив і поїхав в іншу країну для того, щоб чогось досягти. God saved you to do something. Бог вас спас для того, щоб ви щось зробили. From the time you are starting to do spiritual work. Від моменту, коли ви починаєте займатися духовною працею, until you go to heaven. І до моменту, коли ви підете у небо, you will have to suffer things like Jesus Christ did on the cross. Ви матимете постраждати певні речі, як Ісус на хресті. You will have to have obstacles, difficulties, problems. Ви матимете переживати труднощі, перешкоди, проблеми. Because we have an enemy. Бо в нас є ворог. Okay. All right. I just want to go on. We can leave this up because this is. Я хочу продовжувати. Ми цей слайд поки що залишимо на екрані, тому що він є важливим для нас. I want to talk for a little bit about missing men. Я хотів би коротенько поговорити про чоловіків, які відсутні, і про працю з чоловіками. About new life for про нове життя для чоловіків. Okay. Now maybe some of you have heard this message already. Може хтось із вас вже цю проповідь чув. Harvesting men. Пожинати чоловіків. New life for men. Нове життя для чоловіків. Maybe you heard it in your old block. Може ви в своїй області це чули. Може іншого разу чули. Maybe you have already shared it with your team members. Ви вже своїм членам команди про це розповідали. So I just want to know how many of you already know the message. Скільки із вас вже знають цю проповідь? About new life for men. Нове життя для чоловіків. How many of you пожинати чоловіків? Скільки із вас уже знають цей матеріал? Підніміть руку. Okay. All right. Thank you. Дякую. Very helpful. Це дуже корисно. There's several brothers, about 10 here. То чоловік 10 братів. God wants to become perfect leaders. З них Бог хоче зробити досконалих лідерів. You will hear it the second time. Ви почуєте це другого разу.
I'll make it a little bit shorter this time, but в цей раз я зроблю це покоротше. About 90% have not heard this material. Близько 90% із людей, що знаходяться тут, матеріалу цього не чують. Тому я витрачу трохи часу для того, щоб поділитися цим матеріалом. In a little bit we're going to have this booklet. За короткий час у нас ці буклети будуть викладені і російською, і українською мовами. And you can buy it. І ви зможете їх придбати. Вони коштують 10 гривень. So I give you a short version, but all of the information. Я вам скорочену версію запропоную. Але всю версію, повну версію у буклеті ви зможете придбати за 10 гривень. The biggest problem in our churches is that we have missing men. Найбільша проблема наших церков полягає в тому, що у нас відсутні чоловіки. We don't have men. У нас немає чоловіків. Therefore, it's run by women. Тож, церквами керують жінки. And the men are not responding. The few men that are there are not. А тих кілька чоловіків, які є, вони не відгукаються. The missing ingredient in our churches is men. Відсутній інгредієнт в наших церквах це чоловіки. There is a huge deficit. Є величезний дефіцит проповідників, діяконів, пасторів. Okay. Finding men is the key. Пошук чоловіків є ключем. That's why all of our evangelism is only with men. Все наше благовістя це тільки з чоловіками, тільки з чоловіками. And we'll explain more about that. І ми більше пояснимо це. Now men hate going to church. Чоловіки ненавидять ходити в церкву. So don't ask men to come to church. Не просіть. Будь ласка, не просіть чоловіків приходити в церкву. Не робіть такого. If you ask him to go to church, якщо ви просите його прийти в церкву, he will say no for the next 3 years. Він буде вам казати ні в наступні 3 роки. Jesus focused on men outdoors. Ісус фокусував свою увагу на людях на вулиці. Okay. How many of you have not yet this month prayed? Хто із вас за цей місяць ще не молився з чоловіком на вулиці? За цей місяць. Хто ще не молився чоловіком на вулиці? О, це мало, це мало, це хорошо. Слава Богу. Окей. Most of you have. Більшість з вас уже молилися. Okay. This is what Jesus did. Це те, що робив Ісус. He met men outdoors. Він зустрічав чоловіків на вулиці. And there he touched men. І там він їх торкався. Багатьох випадках він торкався їх. And from those men we read that Jesus found special men who had spiritual interest. І з цих чоловіків, як ми читаємо, Ісус знаходив особливих чоловіків, які були духовно зацікавлені. Jesus called these people. Ісус називав цих людей. Men of peace. Чоловіками миру. Our former Baptist language was seekers. Наша попередня баптистська мова називала їх шукачами, іщущими. I'm asking you. Я прошу вас. Make a choice. Зробіть вибір. You want to use Baptist language? Якою мовою будете користуватися? You want to use Bible language? Баптистською чи біблійною? I hope you will use Bible language. Я сподіваюся, що ви будете користуватися біблійною мовою. Люди миру, чоловіки миру, це більш точно. Jesus healed 10 lepers. Ісус уздоровив 10 прокажених. They went away and what happened? Вони пішли від нього, і що сталося? One came back. Один повернувся. How many men of peace were there in those 10 lepers? Із 10 прокажених скільки чоловіків миру було? One. 10 men wanted to be healed. 10 чоловіків хотіли бути уздоровленими. 9 men. 9 чоловіків were thinking about their body. Думали про своє тіло. One man. Один чоловік was thinking about God. Думав про Бога. Healing comes from God. Уздоровлення приходить від Бога. I'm already physically healed. Я вже фізично здоровий. But I need more from God. Але мені треба більше від Бога. So this is what we do on the street. Це те, що ми робимо на вулиці. Just recently one oblast presbyter. Буквально недавно у одного обласного пресвітера виникло запитання. To be born again, what does that mean? Що означає бути народженим згори? Is that a process? Це процес? Or is it an event? Чи подія? Подія. It's event.
It's an event. Це подія. But one of our oblast presbyters doesn't know. Але один з наших обласних пресвітерів не знає. Interesting, да? Okay. What does he not know? Що він не знає? He does not know that before being born again. Він не знає, що до народження згори there is a process. Вже є процес. God is preparing unbelievers. Бог готує невіруючих людей. Men of peace. Щоб вони стали чоловіками миру. He was an unbeliever. Він був невіруючий. Now he believes. Тепер вірить. And now he also wants to have eternal life. А тепер він також хоче мати вічне життя. He was an unbeliever. Він був невіруючий. He became a believer. Став віруючий. Now he wants to have a relationship with God. А тепер він ще хоче мати відносини з Богом. He goes to the Catholic priest. Він підходить до католицького священника. I want to have a relationship with God. Я хочу мати стосунки з Богом. Catholic priest says. Католицький священник каже. Я сам не знаю. And then he goes to a Baptist. Потім він приходить до баптиста. And you say, я теж не знаю. А ви кажете, я теж не знаю. Do you see that you need to have specific language? Вам треба мати конкретну мову, конкретні вірші з Біблії. About eternal life. Які стосуються вічного життя. About Jesus Christ wanted to help this man. Які стосуються того, що Ісус Христос хоче допомогти цьому чоловікові. Tomorrow we're going to have a testimony from one brother. Завтра у нас буде свідоцтво брата, який народився згори. God says, now that's wonderful. Бог каже, чудово. Here, I'll give you a job. Ось тобі робота. And the next day he got a job. Наступного дня в нього вже робота. God doesn't do that every time the same way. Ну, Бог не кожного разу однаково діє. Ні. But God does bless people. Але Бог благословляє людей. We need to talk about eternal life. І нам треба говорити за вічне життя. We need to talk about Jesus. Треба говорити за те, що Ісус, він настільки чудовий. Would you like to have Jesus? Ти хочеш мати Ісуса? Yeah, I want to. Хочу. But what about my sin? А як щодо мого гріха? One man just asked that question. Один чоловік щойно поставив це запитання. Your sin? Твій гріх? Oh, you need to leave that with Satan. А, так його сатані оставив. Tell Satan I'm finished. І скажи сатані. Jesus, з мене достатньо. Forgive my past. Ісусе, прости мені моє минуле. І спаси мене для прекрасного майбутнього. That's what we need. Ось що нам треба. Not just repenting about the past. Просто покаятися в минулому. Але спасіння для прекрасного майбутнього. We need to find men that are prepared by God. Треба знайти чоловіків, яких Бог приготував. We need to find men that God has prepared. Нам треба знайти чоловіків, яких Бог вже приготував. If we find men, якщо ви знайдете чоловіків, we can start a new church. Можна починати нову церкву. Without men, you can't start a new church. Без чоловіків нову церкву не розпочнеш. 10 women. 10 жінок. Is maybe a nice Bible group. Може гарна біблійна група. It's not going to be a new church. Але нової церкви з них не получиться. It just is impossible. Це просто неможливо. So you need to find Тому men. Треба шукати чоловіків. Okay. The missing ingredient is men. Відсутній інгредієнт це чоловіки. So we need to find men. Нам треба шукати чоловіків. Це ключ. Чоловіки. And what will Satan tell you? І що вам скаже сатана? Oh, it's too cold outside, you can't do that. Надто холодно на вулиці, не можна це робити. They aren't interested. А, їм не цікаво. Or they have things in their ear, they can't hear you. А в них затички в вухах, вони тебе все одно не чують. А жінкам взагалі легше. And what do we need to do? І що робити? Ні! And I've done that lots of times. Я часто це робив. In my apartment in Kiev. У своїй квартирі в Києві. Нет! I will do what the Bible says. Я буду робити те, що каже Біблія. I will do what Jesus did. Я буду робити, що робив Ісус. Я буду робити те, що робив апостол Павло, апостол Петро. And Thomas and the other men. І Хома, і інші люди. I will work with men. Я буду працювати з чоловіками.
We have seen that Jesus focused on men on the horse. Ісус фокусував увагу на чоловіках на вулиці. So your job is to find the men who God has already prepared. Тож ваша робота знайти чоловіків, яких Бог вже приготував. Okay. Don't waste your time on men who are still not thinking about God. They're still, they don't care about God. На чоловіків, які про Бога ще не думають. Їм до Бога діла немає. Вони щасливі в своєму гріху. Дякую за те, що розказав. Do you have another bottle? I need a bottle. Ще пляшечка є? Мені пляшечка треба. Okay. He is not ready. Він ще не готовий. Okay. Forget about him. Забудьте про нього. So how do you find a man that is Як же знайти чоловіка, який є чоловіком миру? Like the oblast presbyter said. От який обласний пресвітер сказав: є процес. But the process is before he is Але процес передує народженню згори. God has sown. Бог посіяв. Other people have already Інші люди поливали вже. He's heard about God, he's been to church, he's read. Чоловік чув про Бога, в церкві був, брошурки читав, щось було. And here is something that most of you men have not yet learned. І ось те, чому більшість із вас чоловіків ще не навчилися. You need the harvest. Вам треба його косити. You need the harvest. Його треба косити. When you are finished, you need to have men here. Коли ви закінчили роботу, мають бути чоловіки народжені згори. How many of you here since September? Скільки із вас? Із вересня місяця займалися благовістям різними методами, різними способами. But you don't have a man born again yet. You do not. Але у вас іще немає чоловіка народженого згори. Ще немає народженого згори чоловіка. Підніміть руку. Якщо немає чоловіка народженого згори, підніміть руку. Look, we are holding Дивіться, Віра. Ану, подивіться, потримайте руки високо. Most brothers have already a man born again. У більшості братів вже є чоловік, який народився згори. Вже є народжений згори чоловік. Дякую, вам, брати. If you don't have a man, якщо немає чоловіка народженого згори, треба навчитися косити їх. Артем. Тьома. Okay. Tomorrow, maybe today I will ask. Завтра. Може сьогодні попросимо поділитися свідоцтвом. Як косити чоловіків? So, how do you know if you don't have experience yet? Якщо у вас ще немає досвіду, як же шукати цих чоловіків миру? You meet a man on the street. Ви на вулиці зустрічаєте чоловіка. You say hello. Ви кажете привіт. You say, I just had a beautiful experience this week. О, я на цьому тижні таку прекрасну ніч пережив. And you tell him what Jesus did. І ви розказуєте йому, що зробив Ісус. Ви розказуєте, що ви бачили, що зробив Ісус. І ви питаєте чоловіка, а як у тебе справа в житті? Is it going pretty good? Do you have some difficulties? Досить непогано? Чи свої труднощі є? And he says something. Він щось скаже. Maybe he says, leave me alone. Може він скаже, залиш мене у спокої. What do you say? Що ви йому скажете? No, I think you are a man of peace. Ні, я думаю, ти чоловік миру. No, that's not a man of peace. Ні, це вже не чоловік миру. So he gives an answer. Він відповідає вам. And then immediately. І потім одразу ж ви молитеся за нього. Dear God, I thank you that something beautiful is happening in this man's life. Що в житті цього чоловіка є щось прекрасне. And I know Satan didn't do that. І я знаю, Сатана це не робив. Satan doesn't do nice things. Сатана гарних речей не робить. You do these things. Ти робиш ці речі. Thank you. Amen. Дякую тобі. Амінь. If he is still there, якщо він ще на місці, ще не втік, and if he has a question or something, і в нього є запитання, або щось подібне, that God has been working with. У вас чоловік, з яким Бог вже працює. If he comes like this, якщо він отак веде себе, don't pray for me. Не молися за мене. That's not a man of peace. Це не є чоловік миру. Okay. So you only find man of peace. Чоловіка миру ви можете знайти. Okay.
sharing something beautiful that розказавши йому щось прекрасне, що сталося в вашому житті, and asking him, і запитавши його, хай він щось розкаже. Our evangelism is a наше благовістя це благовістя слухання. I'm just telling you what Jesus did. Я просто розказую вам, що зробив Ісус. There is a man there and he walks around like this. Є чоловік, він отакий ледве йде. And Jesus says, а Ісус каже, what do you want me to do for you? Що ти хочеш для тебе зробити? Now that's a stupid question, isn't it? Таке нерозумне запитання, так? He's blind. Та людина сліпа. Of course, he wants to see. Він хоче бачити. But Jesus did not do it. Але Ісус цього не робив. Until the man responded. Поки чоловік не відреагував. He was in the synagogue. Він був у синагозі. And there's a man with a lame arm. І там чоловік з висохшою рукою. Jesus says, stand up. Ісус каже, підіймися. I don't really want to do this. Так. Everybody is going to look щось at me. Не дуже мені хочеться таке робити, всі ж на мене дивитимуться. Jesus said, stick out your arm. Ісус каже, ну простягни руку свою. He did it. Той простягнув. See, the man responds. Бачите, чоловік відреагував. So you say something good. Ви щось гарне кажете. Maybe about Jesus, maybe може щось про Ісуса сказали. Може про щось, просто щось гарне, не згадуючи Ісуса. Tell me something. How is а потім ви кажете, ну розкажи, а в тебе як справи в житті? And he can only say two things. І він може сказати тільки дві речі. Something good or something not so good. Щось гарне або щось не дуже гарне. And if not so good, якщо не дуже гарне, oh God, о Боже, I hear this man is troubled by Satan. Я чую, що сатана турбує цього чоловіка. Сатана його достає. I hear now that he had a я зараз чую, with his boss. Що він посперечався із своїм босом. I pray that you я молю тебе, віднови ці стосунки. This man has a family, у цього чоловіка є сім'я, йому треба робота. And his boss needs to appreciate the good work. І його начальник має висловлювати вдячність за гарного працівника. І тільки ти, Боже, можеш поміняти цю ситуацію. Я вірю. Ти відзовишся. Дякую тобі. Амінь. Отак ми підходимо до людей. We find there's two kinds of people. І ми знаходимо, що є два види людей. People that God has prepared. Люди, яких Бог вже приготував, і люди, яких Бог ще не приготував. Later on we're going to пізніше be talking about будемо говорити з вами Bible meeting. Потім будемо говорити про те, як проводити креативну біблійну зустріч. We no longer use the word Bible study. Ми вже не користуємося словом вивчення Біблії. Okay. It's a Bible meeting. Це біблійна зустріч. It's a meeting with friends. Це зустріч із друзями. In which you also use a few Bible verses. На якій ви також використовуєте декілька віршів із Біблії. Last month, того місяця, we had four Bible meetings here, four times a Bible. У нас тут 4 рази проводилася біблійна зустріч. I gave you about 10 verses. Я вам давав десь віршів 10. Because you as believers need some extra information. Бо вам, як віруючим, треба додаткова інформація. With unbelievers, 5 verses is plenty. З невіруючими 5 віршів цілком достатньо. What is important with unbelieving men? Важливо те, щоб з невіруючим чоловіком, that each man read those Bible verses. Щоб кожен з них прочитав біблійні вірші. The Bible verses need to be read 3 times. Ці біблійні вірші треба прочитати тричі. Men are not women. Чоловіки це не жінки. They read slower. Вони читають більш повільно. They make more mistakes. Помиляються чаще, думають повільніше. І чоловік вважає, я майже не можу це зробити. І ви скажете, це нормально, ти добре все зробив. Ти сам побачив Слово Боже своїми власними очима. І це робить Бога щасливим. Go home and do it again. Іди додому і знову це зроби. So you always give him a wonderful greeting. Тобто ви завжди даєте їм
Чудове привітання. I'm going to ask Artem if he will come now. Я попрошу Артема зараз прийти сюди. Share about what do we need to talk about when we find a man of peace. Про що нам говорити, коли ми знаходимо чоловіка миру? Або коли ми проводимо, наприклад, з ним уже другу зустріч, або щось подібне. We've had many brothers. Бо у нас було багато братів. They've had good meetings. Які проводили гарні зустрічі. How to harvest. Але вони не знають, як пожинати чоловіків. And God has blessed Artem in a special way. І Бог благословив Артема особливим чином. Exactly how do you talk щоб відкрити в точності, як треба говорити з чоловіками, щоб їх можна було пожинати. And then maybe afterwards you'll have some questions for Artem. Пізніше, можливо, у вас будуть питання до Артема. Артем, будь ласка, мікрофон. Братья, не почитаю себя достигнувшим в этом вопросе, в вопросе благовестия жатвы. Но вопрос очень серьезный. На самом деле, он был для меня много времени серьезный, потому что, встречаясь с мужчинами, проводя с ними регулярные встречи, общения, ну, вроде бы вот все хорошо, но нет самого главного. Нет рождения свыше. Вопрос рождения свыше от нас совершенно не зависит, потому что мы не способны рождать людей свыше. Это делает Иисус. И то решение, которое мы приняли, о чем мы молились в последнее время, это чтобы Иисус рождал людей. Но раз это Его дело, Иисус, рождай людей, потому что мы не в силах. Как бы хорошо мы группу не проводили, как бы прекрасно мы не встречались, как бы мы не дружили. Если человек не родится свыше, он попадет в ад. А это от нас не зависит. И мы приняли решение просто Иисуса просить о том, чтобы Он рождал людей свыше. Вот буквально за эту неделю у нас произошло интересное событие. Четыре молодых парня, с которыми мы проводили встречи, они либо позвонили, либо подошли с одним вопросом. Они говорят, мы хотим родиться свыше. Мы хотим, чтобы Дух Святой поселился внутри нас. Как мы к этому пришли? Мы начали каждый раз, на каждой встрече говорить о рождении свыше. Потому что ничего не имеет значения для них. Там ни курение, которое они не могут бросить, ни какие-то мысли, которые у них есть, ни какой-либо образ жизни не имеет смысла бросить или побороть его, если они не рождены свыше. Это не имеет значения. И на каждой встрече мы читаем Евангелие от Марка, и мы касаемся вопроса, а ты хочешь, чтобы Дух Святой жил внутри тебя? Ты знаешь, что для этого нужно? В прошлое воскресенье я разговаривал с группой из трех парней, и один из них говорит, можно с тобой поговорить отдельно? Я говорю, конечно. Группа, когда ушла, он говорит, я хочу отдать свою жизнь Иисусу. Но боюсь, что могу его подвести. Что мне для этого надо? И мы с ним начали говорить конкретно о том, что давай помолимся сейчас, я предлагаю тебе попросить Иисуса, чтобы Он сделал тебя частью своей семьи. Слышите, это не покаяться. Покаяться можно в любом месте. Прийти в православную церковь, поставить свечку и сказать, я согрешил там, заблудил, прости меня за это. Родиться свыше – это больше, это стать частью семьи, это стать братом Иисуса Христа, это стать частью Его семьи. Знаете, когда объясняешь человеку это, то он не доходит до этого, он говорит, хорошо, дай мне неделю, я через неделю дам тебе ответ. Я хочу принять это решение, я хочу, чтобы Дух Святой поселился внутри меня. Вы знаете, вот говорить на группе можно о чем угодно. Но самое главное, объяснить человеку, в чем заключается рождение свыше, и что для этого ему нужно сделать. И мы вот с Сергеем постоянно говорим об этом с парням, о том, что вам нужно рождение свыше. Вам нужно рождение свыше. Сергею начали звонить парни с этим вопросом, о том, что Сергей, мы хотим родиться свыше. Что нам для этого надо? Мы устали так жить. Это очень важный момент. Поэтому молите Иисуса о том, чтобы Он научил пожинать. О чем говорит Авраам, это очень важная вещь. Все мужчины делятся на две категории. Первая категория.
Это тем, которым это 300 лет не надо. А вторая категория – это в сердцах, в которых Бог уже сделал работу. Вот мы работаем с этими мужчинами, парнями, которые хотят поменять свою жизнь. Им надоело ковыряться в грязи. Для этого нужно объяснить, как родиться свыше. Да, и что это такое? Очень коротко. Поэтому, братья, молитесь. Если у вас есть уже мужчины, с которыми вы встречаетесь, молитесь о том, чтобы Иисус их рождал. Просите у Господа мудрости. И, в свою очередь, каждый раз с ними об этом говорите. Пускай вы не до конца все знаете. Говорите с ними об этом. Смотрите, как Христос учил об этом в Писании. В Евангелии от Марка оно полно мест. Он крестящий Духом Святым. Иисус есть Тот, Который крестит Духом Святым. Поэтому это очень важно. Это центр наших встреч. Это центр общения с мужчинами. Рождение свыше. Все остальное не имеет никакого значения. Абсолютно никакого значения. Посему да благословит нас Господь в том, чтобы каждый из нас стал благовестником жатвы. Да благословит нас Господь. Дякуємо дуже. We're going to pray about that in just a moment. За хвилинку ми будемо про це молитися. So many people are afraid about joining God. Так багато людей бояться приєднатися до Бога. They're afraid to be born. Вони бояться народитися згори. Many of us, Baptists, багато з нас, баптистів, are afraid братів, about being born again. Бояться говорити на тему народження згори. Презентувати тему нового народження. Why? А чого? Because many of our Baptist brothers. Тому що багато наших братів баптистів. Ми тільки бідні. Думаю, так. Ми тільки бідні грішники. As soon as we think we are holy ones, що ми святі, the whole thing about being born again becomes beautiful. Вся суть нового народження стає прекрасною, чудовою. All that ugly is forgotten. Вся ця гидота забута. І буде щось прекрасне. And so if you have the power, якщо у вас є сила, of faith about being holy one, сила віри в плані того, щоб бути святими, it's easy to talk about being born again. Тоді легко говорити про народження згори. Poor guy, бідний чоловік. You're really missing something. Ти дійсно щось упускаєш. You need to be born again. Тобі треба народитися згори. I was a drunk too. Я теж був пиячкою. I don't want to go back. Я не хочу повертатися. I'm born again. Я народжений згори. And you can invite Jesus in your life. І ви можете запросити Ісуса в своє життя. Right now. Тому зараз. I'm going to ask you to make groups of three. Я хочу попросити вас розбитися на групи по троє. And each one in the group. І кожен із вас у групі pray or help each other to pray. Помолиться або допоможе іншому чоловікові помолитися. To find words, щоб знайти слова стосовно народження згори. Знайти слова стосовно вічного життя. Знайти слова стосовно радості. Радості від приєднання до Ісуса, від приєднання до Бога. Радості від того, щоб мати силу Духа Святого, який у вас щось робить. Ну, для невіруючої людини. Щоб ви могли говорити слова для невіруючої людини. Тому давайте зробимо це саме зараз, коли закінчимо, дуже тихенечко, виходимо на 15 хвилинну перерву. Не турбуйте інших братів. Закінчили молитву, тихонечко виходите, 15 хвилинна перерва буде. Давайте розбивайтеся тепер на групи по троє і молимося.